Троїцьку ОТГ не об'єднають із містом Павлоград. Принаймні, такий варіант не внесли до перспективного плану розвитку громад. Надалі документ направлять у Міністерство регіонального розвитку, де ухвалять остаточне рішення. Нагадаємо, 31 січня мешканці Троїцької ОТГ вийшли на мітинг проти об'єднання їхніх сіл із містом Павлоград. Авторами ж ідеї про об'єднання з Павлоградом були депутати районної адміністрації та Верховної Ради. На думку селян, у разі її втілення постраждав би добробут території. На сьогодні Троїцька громада є спроможною, але не відповідає за показником населення. Але основними параметрами по об'єднанню, по децентралізації – це, по-перше, добровільність, це думка громади і показники фінансової спроможності.